Цьогорічні випускники не поспішають подавати документи на проходження зовнішнього незалежного оцінювання знань. Про це повідомляють у Вінницькому регіональному центрі оцінювання якості освіти. До закінчення реєстрації залишилось менше місяця. Останній день прийому заявок на ЗНО – 5 березня. Чому школярі не квапляться з проходженням незалежного оцінювання знань – відповідь далі у випуску. Щоб зареєструватися, потрібно, по-перше, я би сформувати реєстраційну картку, заяву. Вона формується за допомогою відповідного програмного засобу, який можна скачати на нашому сайті, на сайті Українського центру. У програмі детально розписано, як оформити заявку на участь у ЗНО. Слідуючи інструкціям, майбутній абітурієнт у кінцевому результаті має роздрукувати 3 бланки. Ці документи разом із ксерокопією паспорта та довідкою із навчального закладу необхідно надіслати до Вінницького регіонального центру оцінювання якості освіти. Проблема зараз у нас єдина – повільний темп реєстрації. Є великі переживання, що ми маємо зареєструвати 35 тисяч осіб. Зараз ми зареєстрували трошки більше 5 тисяч. І ми прекрасно розуміємо, що після 15-го, після 20 лютого нам має прийти 30 тисяч листів одночасно. І у нас просто буде колосальний пік напруження. Десь 1% наших абітурієнтів, вони роблять помилки під час реєстрації. Хтось неправильно пише їх ім'я, хтось неправильно пише по батькові, хтось робить помилку в написанні свого власного прізвища. От, або під час реєстрації ми не отримуємо повного комплекту документів. Забувають покласти ксерокопію паспорта або забувають покласти довідку зі школи. От, ми пишемо відмову, зазначаємо причини, з яких ми відмовили в реєстрації, пропонуємо абітурієнту зареєструватися знову, але вже без тих помилок, які є. Якщо абітурієнт направив нам документи з помилками іще в останній день, я думаю, що він не зможе в цьому році скласти зовнішнє незалежне оцінювання. Я обрала предмети такі, як хімія, біологія, українська мова та математика, адже планую вступати до медичного університету. З вибором професії, звичайно, допомогли батьки, також наш психолог. І оскільки я навчаюся в профільному класі з поглибленим вивченням хімії та біології, звичайно, це також допомагає готуватися до зовнішнього незалежного оцінювання.